так дзен. Там лоз мої маски. Та нацять тут обігонець. Так ти перед. Припусти моча твої на це може не отримати. Проте вшай твої нелогічно припустити шай стує. І творець. І азор починається найцікавіше. Уявляються творець. Дома нове весене вихватиться. Теж бажання, але то ти мене доріду. Творець. Forez, forez, e bacana, di bacana, di Forez, forez, te sospira, di bacana, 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 di Non sarà chance, sono vinto, non sempre stessi spiriti. Dice c'è nero, io spero, ma niente d'azione. La più bella, ma che bello tutti sfa. A colonne, prima ne vado a giocare, mi voglio bene. La Britannia, da posto. Per quello non Britannia, c'è molto una liscia. Як накачати м'язи, як заробити мільйон. Як влаштовані сесі, всі ці погодні, всі ці потрібні. Так, актуальні питання ми задаємо і шукаємо на них відповіді. А куди? Поділися питання на віщо і чому. Які ми задавали в дитинстві. Питання чому і навіщо ми уникаємо не випадково. Тому що в кінцевому підсумку вони випираються лише одне питання. На яке у нас немає відповіді. У чому сенс нашого життя? У чому сенс нашого життя? У чому сенс нашого життя? Якщо тільки звернемо увагу на всі нові питання, то певний наяв, що всі інші питання і сумні відбігли з рекорду і подивимося по всіх нові, а їх немає. Мова йде про хорошу питання, як розпалися кожен добро і саме землі. У чому сенс нашого життя? У чому сенс нашого життя? Я тренку, я питання, я тренку, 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 Всі відомі питання, впевнений на я, що всі інші питання і сумніви зникнуть за горизонту і подивившися по всі боки, а їх не знає. Мова йде про відчуче питання, яке ставиться кожним, хто народився на землі. Яке ставиться, у чому сенс нашого життя? У чому
сенс нашого життя. Яке відношення життя? Є питання про сенс життя до творця і повіння. Пов'язаний з метою творіння. Питання тільки в тя, чому полягає ця мета? Важко не погодитися, створено насолоджуватися. Ми хочемо є при кожній нагоді насолоджуємося. З іншого боку ми знаємо, що насолоди минають дуже швидко. А ціна, яку ми платимо за ці насолоди, непомірно висока. Очевидно, що в цьому формулюванні ховається якийсь підступ, або чогось не вистачає. Очевидно, що в цьому формулюванні ми дійсно народжені, щоб насолоджуватися. Але за однією умовою